Переселенці мають таке ж право на пенсію, як і решта громадян. Про захист цієї групи українців говорили сьогодні міжнародні експерти, правозахисники та представники влади. Усі погодилися, що ситуація, коли реальність суперечить нормам Конституції, неприпустима. На жаль, нинішня влада надзвичайно боїться переселенців. Переселенці, на жаль, сьогодні, умовно кажучи, голосують проти нинішньої влади, але не проти Європи. Комітет робить все для того, щоб кожен без винятку переселенець був соціально забезпечений. Комітет робить і буде робити все, аби їм вчасно, без будь-яких корупційних бар'єрів, корупційних перешкод, надані були надані, зреалізовані, гарантовані всі без винятку конституційні права.